Коротенька спідничка, тонкі панчохи, куртка до талії, а за вікном холодна зима. Що ж буде з нами після такої моди, будемо дізнаватися у лікарки, онкогінекологині Юлії Заворотній. Дуже рада бачити вас сьогодні, пані Юлія. Насправді лікарі дуже часто наголошують на тому, що вдягатись потрібно по погоді. Але ж коли і кого це торкалося? Якщо хочеться гарно виглядати. І наші дівчата, переважно і жінки, мають таку моду, ходять у тоненьких панчохах взимку, наприклад, так? Або у коротких спідничках. От наскільки це може вплинути негативно на їхнє здоров'я, та як вони потім себе будуть почувати, от якраз хочеться запитати, і щоб ви наголосили саме на цьому питанні. Ну, є таке замечательне такое высказывание, что не бывает плохой погоды, самое главное – корректно одеваться по отношению к ней. И когда ходишь по улице, то иногда замечаешь, что да, действительно, корректно одеваться в отношении погоды – это не всегда присуще нашим женщинам и особенно молодым девушкам, которые, наверное, в своем молодом возрасте еще не задумываются о том, что им впоследствии еще хотелось бы жить долго и счастливо и не иметь проблем с собственным здоровьем. Но это же будет когда-то потом. А сейчас это красиво, это эффектно, это модно. Но не всегда то, что модно, это здорово. И да, действительно, вы абсолютно правы. Тонкие колготки, короткие юбки, оголенные поясницы. И потом, к сожалению, больные почки, воспаление придатков, нарушение менструального цикла. А как следствие, потом основная проблема, по поводу которой обращаются женщины, ну, или молодые девушки, невозможность забеременеть. А ось як. От такі от речі, які приводять. Пані Юлія, ну насправді дуже добре, що ми торкаємось саме такої теми, бо коли жінка чи дівчина хвора, це одна справа. То вже справді тільки до лікаря і треба щось з цим робити. А тоді, коли жінки хочуть просто гарно виглядати, нічого такого, то це вже інше. Але ж треба розуміти, що насправді наше здоров'я полягає не лише у тому, як ми ставимось до себе, як ми себе лікуємо, а у тому, як ми взагалі живемо. Ось, це да, действительно, профилактика всегда гораздо более эффективнее, чем лечение. И ценнее здоровья нет ничего. И красота – это понятие относительное. Тем более мода – это то, что сегодня есть такой стиль, завтра другой стиль. Но нет ничего лучше, чем неповторимый стиль каждой отдельно взятой девушки, женщины. И его просто нужно найти, и нет необходимости тогда придерживаться каких-то уж ультрамодных тенденций, и вы будете всегда в моде, поэтому вот это самое главное, наверное. Знаете, пані Юлія, от для чоловіків же ж не придумали таких панчох, як для жінок, так? Ніхто ж не придумав. Жінки змушені ходити саме так, і іншого варіанту у них немає. Ну, тобто так прийнято, так модно, так стильно, і взагалі у суспільстві тільки приймається такий варіант. Якщо жінка буде, вона може, звісно, обрати собі брюки, там, чи обрати джинси, чи щось іще, але якщо в неї є спідниця, а вона хоча б трошки, але повинна бути у її житті, то обов'язково будуть ось такі колготки, будуть тоненькі, будуть панчохи, все це буде. Як панчохи впливають на здоров'я, на загальне здоров'я жінки? Ні, ну самі колготки на самом деле ніяк не впливають на здоров'я. Вони ж тоненькі такі, кажуть, що це хімічні ж вони, ну як, не натуральні. На самом деле, якщо немає алергічних реакцій кожи, я думаю, ну це краще поговорити з дерматологами на цей счет, але тим не менее, если нет никаких аллергических реакций на составляющие из того, из чего делают колготки, то я думаю, это на самом деле абсолютно никакая не проблема. Но никто не мешает одеть юбку длиннее и теплее. Угу. Ну от кажуть, що справді придумали таку моду, коли для того, щоб зменшити кількість населення. Ну насправді, це міфи, звісно, я думаю, що міфи, тому що мода дуже багатогранна і можна обирати собі все, що завгодно. На самом деле ви праві, у нас дуже багато міфів. І очень модно сейчас стало говорить, да, о вырождении нации, особенно в нашей стране, о том, что медицина даже тоже движется в этом направлении. Могу привести вам элементарный пример. Сейчас мы говорим о вакцинации от папилломовирусной инфекции.
для профилактики рака шейки матки. Так вот, существует уже такой муссируемый миф о том, что вакцинировать девочек от папилломы вирусной инфекции – это плохо, потому что это приводит к бесплодию. А звідки вони йдуть? Ну, потому что откуда идут мифы, мы не можем говорить об этом. Есть антивакцинальная программа, мы можем как доктора говорить о том, что та проблема, которая есть с раком шейки матки, это насущная проблема, это острая проблема. Молодых женщин поражает это заболевание, и профилактика в виде вакцинации – это хорошо. И об этом знает весь мир, что это хорошо. И в цивилизованных странах это включено в программу вакцинации девочек, государственную программу. Угу. Ну, безкоштовно, так? Вони вакцинуються. Есть бесплатные, есть родителями покрываемые частично, но, тем не менее, никто не говорит о том, что это приводит к бесплодию. А вот на территории нашего государства вот поселился такой миф. Поэтому мифов может быть масса. Поэтому от каждой женщины зависит, как ей относиться к собственному здоровью, как его беречь для того, чтобы потом не пришлось тратиться на достатньо дорогі медикаменти. Якщо ми вже хочемо ось цей міф знешкодити, так, і говорити фактами, так, то нам, можливо, треба трохи привести якихось прикладів. Ну, наприклад, якщо цивілізовані країни використовують, скільки вони років використовують цю вакцину, і як потім вона впливає на здоров'я жінок, на молодих особливо жінок, чи були проведені різного роду застереження, так, чи жінки потім показували вже на прикладі результати здоров'я свого. Ну, тобто, усе це потрібно знати для того, щоб потім не було таких міфів, так? Да, безусловно. В Європі вакцина використовується вже майже 20 років. В Україні вакцина з 2007 року. Тобто, от 12 років ми можемо наблюдати вже результативність її дії. І я можу вам сказати, що ті молоді дівчатки, які були вакциновані, починаючи з 2007 року, коли з'явилася вакцина, вже багато з них, ми на власному опиті можемо це сказати, тому що ми це бачили, забеременіли, родили, і це ніяк не повлияло на їх репродуктивну функцію. Так, все добре. Тому з цим немає ніяких проблем. Є результати, так? Да, безусловно. Є дослідження, які були зроблені і у країнах у світових, так? Да. Європейські країни. Все це є вже, але якщо 20 років, то вже робити висновки можна. Да, тобто ретроспективно вже можна оцінювати ефективність дійства, профілактичну ефективність даної вакцини і, відповідно, відсутствие тих, ну, скажімо, мнимых, да, осложнений, вот, по поводу которых рождаются мифы в Украине. А в якому віці краще робити таку вакцину? Скільки їх зараз, взагалі, як ця програма працює у нас в Україні? От хочеться трошки більше почути про це. Ну, якщо ми говоримо об Україні, то у нас в стране эта вакцина возможна только за собственные средства, то есть или за средства родителей. Вакцинироваться могут девочки, начиная с 9-летнего возраста. Оптимальный вариант вакцинации до момента начала половой жизни. Один нюанс, если девочки вакцинируются в возрасте от 9 до 14 лет, то это двукратное введение вакцины. Если после 14 лет, трехкратное введение вакцины. Я уже сказала, что оптимальным возрастом является возраст до момента начала половой жизни, то есть тем самым обезопасить девочку от возможности получения заражения папилломовирусной инфекции. Если же уже случилось так, что девочка живет половой жизнью, но еще не была вакцинирована своими родителями, то тоже может быть принято решение о вакцинации. Любая женщина репродуктивного возраста, репродуктивный возраст по классификации Всемирной организации здравоохранения, это до 49 лет, если она клинически и цитологически здорова. То есть женщина осуществляет визит к гинекологу, получает заключение о том, что она здорова, и в таком случае может для себя решить вопрос вакцинации. Так, ну, з цим питанням нібито зрозуміло. Міфи розвіяли і подивились на цю проблему з іншого боку, побачили, що боятись нема чого, а навпаки, треба дбати про своє здоров'я. Ми ще не звикли. Ну, от якось так, не звикли ще. К сожалению, культура отношения к собственному здоровью – это то, что не прививается у нас с детства. Ну, так наше общество сформировано. И вот тот лозунг, который остался нам еще с постсоветского пространства, да, здоровье каждого, богатство всех, пациенткам всегда говоришь, забудьте о нем, он давно ушел в небытие.
здоров'я кожного – це багатство віддільно взятого кожного. Лише каждого. Вас стосується, звісно. І ми бачимо це, звісно ж, на прикладі, бо ну, кому ще ви будете потрібні, якщо ви будете хворим? Якщо будь-який чоловік, будь-то жінка, будь-то мужчина, не потрібні собі, вони не потрібні нікому, ні обществу, ні родним, ні близьким. Тобто, в першу чергу, чоловік должен обладать здоровой любовью к себе, беречь собственное здоровье, развиваться, и тогда все будет хорошо. А, пані Юлія, ну дивіться, свята. Ну, зараз Новий рік, так? Зараз вже всі дівчатка обов'язково захочуть вийти на вулицю, легко вдягнутими, можливо, так? Бо це ж свято. Якщо кудись піти в гості, то обов'язково треба підготувати себе, так? Зробити якийсь наряд дуже гарний, вбрання, щоб, ну, не знаю, щоб вразити, можливо, оточуючих, а та й взагалі собі настрій підняти, підвищити. З приводу того, як же себе, можливо, підготувати до цього, знаєте, як зараз. Можна навіть при плюсовій температурі отримати обмороження. Так. І це справді важливо розуміти, як треба вдягатися в першу чергу. Ну от я хочу ще раз наголосити на цьому. Хочу, щоб ви трошечки порадили, от це ж у святкові дні, на що треба звертати увагу навіть у своєму вбранні в першу чергу. Ну, в первую очередь, это должно быть красиво, да, потому что все хотят, что свято. Особенно девушки, да, потому что Новый год, пора чудес, ощущение праздника, всем хочется чуда, волшебства, и, безусловно, в этот момент хочется выглядеть соответствующим моменту, можно сказать, даже волшебно. Но то, о чем я сказала в начале, корректно в отношении погоды и того места, где вы будете находиться. То есть вам должно быть удобно, помимо того, что это должно быть красиво и эффектно. И опять же таки понимать, что к каждому месту, по каждой погоде можно подобрать тот наряд, в котором вы будете неотразимы. Вы знаете, это точно 100%. Если вы будете на улице, это одна справа, так? Бо можно же піти на ялинку, можно побачити в місті багато чого цікавого зараз у святкові дні. І потрібно розраховувати і ще плюс додавати отой проміжок можливий, який може статися, бо можливо ви захочете вийти кудись на вулицю, а ви не розраховували, так? І все, і тоді ви захворіли. Як потім, якщо ви, наприклад, дуже змерзли, от як себе, чи треба ванну одразу приймати, чи, ну, які ваші рекомендації можуть бути, як себе, можливо, зігріти швиденько? Ну, так, як ну, то есть мы сейчас еще поговорим о какой-то такой неотложной помощи, да? Так, так. Неотложной помощи. Якщо вже сталося, ну, хтось, можливо, в когось і справді буде така ситуація. Ну, якщо вже має місце переохлаждення, то, безусловно, это сухое тепло. А сухое тепло – это теплое одеяло, теплая шаль, плед. И ни в коем случае не растирание, как это вот существует. Опять же, такой миф, да, то есть какие-то вот растирания крепкими спиртными напитками. Нет, это сухое тепло. Сухое тепло, теплый чай. Либо же, ну, если мы говорим о празднике, Новый год у нас сейчас, да, ну, пожалуйста, вот, может быть, там, небольшое количество глинтвейна. Він справді допоможе зігріти. Трошки зсередини, так? А отакі, от, знаєте, як часто там, поростиралися, пішли у ванну, і це ж може вплинути негативно, так? Ну, як може це вплинути на здоров'я? Ну, опять-таки, ви розумієте, все хорошо в міру. Поростирались теж, іноді можна і до ссадин, бувають і такі случаї, коли видиш і спрашиваєш, що це, да, це от замерзли, рішили розтереть. Поэтому ще раз говорю, сухое, тепло і теплое питьё. Это вот то, что вы можете сделать, да. Те, що можете собі дозволити. Безпечно для собственного здоров'я, для того, щоб это потом... Ну, от справді хочеться ще почути від вас наостанок вже і поради, і побажання, бо це ж велике таке, ну, знаєте, дійство велике. Для кожної людини Новий рік і ось цей період, він має таке значення, от яке бере початок саме з цього моменту. Вже потім, наступні дні, які вони там, то вже буде таке інше, а от зараз такі налаштування, на здоровье, можливо. Да, наверное, безусловно. Вы знаете, когда говорят о пожеланиях, ну, наверное, каждый хочет чего-то своего. Поэтому угадать с пожеланиями вот всем, ну, наверное, не получится. Поэтому из пожеланий
пускай у всех сбудется то, что им хочется. Потому что у каждого есть какие-то потаенные, там, где-то в уголочках, каких-то в душе, какие-то желания именно для себя. Но то, что касается вот преддверия Нового года и вот ощущения праздника, этого чуда, подвести итоги того, что вы сделали, проанализировать, что вы успели, чего вы не успели, сказать спасибо уходящему году, а самое главное, наверное, сказать спасибо тем людям, которые вас окружают, за то, что они есть в вашей жизни, и за то, что, хотелось бы верить, они меняют вашу жизнь к лучшему. Ну и вот те пожелания, которые я могу сделать как доктор, да, и доктор, занимающийся достаточно серьезной проблемой женского здоровья. Берегите свое здоровье, любите себя. Я не устаю говорить об этом каждый раз, потому что каждая женщина, когда будет испытывать вот эту здоровую любовь к себе и понимать, что она должна быть здоровой, тогда она принесет радость и себе, и окружающим, и реализует все свои мечты и желания. Золоті слова просто. Дякую вам дуже, пані Юлія, що прийшли сьогодні. І хотілося, дуже хотілося нам все ж іще раз попередити тих дівчат, жінок, які виходять на вулицю оголені майже. Дивишся, справді гарно, але ж для цього є інший час, і можна гарним виглядати і взимку, але ж треба вдягнутися, треба розуміти, що наше здоров'я, воно так просто не розтрачається, його треба берегти, його треба примножити. Так, і любити себе, звісно ж, так. І хочеться ще раз привітати вас усіх зі святами. Хочеться, щоб ви мріяли, звісно ж, і знали, що кожна ваша мрія обов'язково здійсниться. Це була програма «Фреш». Ми зустрінемось з вами вже завтра. До побачення.